на протязі цього часу нищиться повністю все українське. Ми це бачимо, як починалися майдани підприємців по податковому кодексу, далі пенсійна реформа. Ми сьогодні бачимо і спостерігаємо це і по Тернопільщині, як розграбовуються землі. Ми сьогодні бачимо, як закриваються школи, лікарні. Тобто сьогодні в нас в Тернопільській області, в місті Тернополі, в кожному районному центрі буде встановлені намети, вони і так вже стоять, ці намети, які будуть роздавати листівки, де людям буде пропонуватися теж вступити до цієї боротьби.